зараз ту таємницю, якою вони можуть скористатися. На сьогоднішній день у нас є підстави говорити про те, що да, можемо, ми зможемо більше цього довести, що тариф не зовсім економічно обґрунтований. Так, я буду делікатно казати. Хорошо? Але я не буду зараз говорити про що. Перше і саме головне, якщо ми в межах міста Полтави зробимо грамотну маршрутну мережу, якщо ми з маршрутів приберемо блатних, а точніше, тих, у кого немає договору на перевезення, мені просто цікаво, скажімо, ну всі борються з корупцією. От самого верху до самого низу. Да? Всі ми розказуємо, які ми будемо щасливими. Хіба дуже важко на маршруті поставити гаїшників в началі маршрута, в кінці маршрута і ще посередині маршрута по два, так сказати, туди т.п. і відслідкувати. У тебе є договір з замовником, а замовник в даному випадку Полтавська міська рада. Немає. На штрафплощадку давай розбиратися. І так по кожному. Тільки убравши тих, що возять без договору, це дасть можливість уже вести мову за економічне обґрунтування зниження вартості проїзду. А коли ми дійдемо до знаменника, що ще в нас частина перевізників їздять, ну не зовсім так, як вони повинні їздити, це ще буде певний момент. Ну, я б не хотів би зараз, я хочу дати можливість, я чесно кажу. Знаєте, завдання антимонопольного комітету, і я завжди підходжу у рішення, і вони бувають дуже-дуже непрості рішення, і з того давайте усунемо порушення. Не головне штраф. Штраф це все одно ляже на плечі працівника, що там працює, споживача, що отримує послугу, правильно? І так далі, і так далі. Не головне штраф. Штраф це вже як останній, знаєте, крапка. Далі ми не можемо рухатися, да, це штраф, да, це економічні санкції, які можуть бути надзвичайно важкими і так далі. Чому Полтава та Транс бігає, ну, ви ж вдумайтеся, вони два роки, а точніше ми три роки перебуваємо в судах. Там же є ще пункт 6, де перевізника, і суд підтвердив це, треба повернути кошти, незаконно з них стягнуті при нарахуванні станційного збору. І їх треба повернути. І це ті кошти, якраз знову ж таки, які впливають на вартість проїзду. Тому що це економічний показник цього суб'єкта господарювання. Ми окремо підходимо, що касається, я скажу, знову ж таки, по приміських і міжміських. Є дійсно важкі маршрути. Є дійсно маршрути, скажімо, які можуть не покривати ці витрати.